Вітаю, дорогі друзі. Воронець. Воронець – квіточка яскраво червоного кольору із приємним запахом. Розводиться воронець поділом куща та насінням. Якщо розводити насінням, то ж чекати десь, щоб зійшов, десь приблизно 2 роки. На 2-й рік насіння проростає. Якщо поділом куща, на 2-й-3-й рік ви можете побачити красу піона. Воронець морозостойкий, сухостойкий, практично не схилений до хвороб. Дуже красивий. Воронець. Ну і все, дорогі друзі. До скорого. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Пока-пока, дорогі друзі.